Назад у крісла зі скандалами та провокаціями. Депутати Дніпровської міської ради повернулися із відпусток. Перша осіння сесія викликала у посадовців цілий вир емоцій. У сесійному залі лунала нецензурна лексика. Певну групу депутатів тимчасово позбавили слова, а декого, кажуть, навіть побили. Та попри всі конфронтації, рада ухвалила низку резонансних рішень. Подробиці в сюжеті Юлії Бублик. Ранок 25 вересня. Перед міською радою Дніпра активісти організації «Стоп корупція» розгорнули мітинг. З десяток хлопців тримають плакати. Більшість написів про ремонт нового мосту. Половина мітингувальників прикриває обличчя. Сміливіші зізнаються, приїхали з інших міст підтримати антикорупційний рух. У нас мирна акція, ми хочемо просто донести, показати, що люди теж є і треба звертати на людей увагу. Ви дніпрянин, так я розумію? Ні, Криворожанин. Від депутатів міськради, які за кілька хвилин засідатимуть на сесії, мітингувальники вимагають створити спеціальну комісію. Комісія, яка буде виявляти і дивитися, і перевіряти всі факти, які вказані в обращеннях, заявленнях. Згодом на це прохання відреагує позафракційний депутат Артем Хмельников. Я нагадаю всім, що ми таку комісію створили, і така комісія діє. У нас цю комісію очолює пан Лигін. І жодного разу за ці 4 роки ця комісія не засідала. До речі, згаданий депутат від «Самопомочі» Олександр Лигін напередодні сесії утворив з кількома депутатами об'єднання «Прозоре Дніпро». До нього долучилися Олександр Купрієнко від тієї ж «Самопомочі» та Дмитро Хозін, член депутатської фракції «Солідарність». Останній розпочав сесію зі скарги. Тільки що за вказівкою пана Ткаченка, керівника муніципальної варти, мене завалили на підлогу і відібрали документи, які я ніс на сесію. Крім того, мене били ногами і руками і не давали потім ще близько 15 хвилин прийти на сесію. За кілька хвилин у соціальних мережах з'явилося відео, що зафіксувало імовірне побиття Хозіна. На нього відреагував міський голова Дніпра. Зараз весь інтернет це бачить, що у вас к вам пальцем ніхто не притронувся. Ви споткнулись, але вас ніхто не бив ні руками і ні ногами. Тільки що ви обманули колег, нагло і цинічно соврали в сесійному залі. Тому ви, будь ласка, извинитесь за свою істерику. Згодом виявилося, що пан Хозін намагався пронести до сесійної зали плакат з написом «Філатов звітуй». Йшлося нібито про публічний звіт міського голови щодо витрат на ремонт нового мосту. Ми хочемо і пропонуємо поставити в порядок денний питання з таким змістом. Звіт Дніпровського міського голови Бориса Філатова з питань капітального ремонту центрального мосту в Дніпрі за період 2017-2019 роки. Борис Філатов звітувати відмовився, посилаючись на процедурну неточність вимоги, але згодом зазначив. Кожен рік я роблю отчет, причому отчет публічний, і для отчету ще не підійшло час. Далі сесія перейшла до питань корупції. Міському голові нагадали про те, що його заступник Михайло Лисенко, очільник департаменту благоустрою та інфраструктури, перебуває у розшуку. Ми тут ні слідователі, ні судді, ми не виносимо приговори. У нас сьогодні в повістці дня більше 20 питань, де докладчик Лисенко. Кто сегодня в зале будет представлять эти вопросы? Вопрос к мэру, уволит ли он подозреваемого в коррупции Михаила Лысенко? Вопрос снимается, потому что он не касается порядка денного. Это чисто просто политический балаган. Я могу вас заверить, что департамент работает нормально. Соответствующие уполномоченные лица подписывают все необходимые документы. Все ваши опасения, они на самом деле беспочвенны. Спите спокойно. Конфликт у сесійній залі лише зростав. Я не могу понять, вы что, коллеги? В детский сад играем. Я вас попрошу не давать оценку уровню моего образования, в смысле детский сад, уже образование, еще что-то. Ну, я же не даю вам оценку. Я предлагаю в сессионном зале каждому из нас не давать оценку другим депутатам, потому что нас всех здесь выбирали люди, и мы представляем определенное количество избирателей. Уважаемые коллеги, я вам просто скажу так, что дивидендов, в первую очередь моральных, вы как падальщики не приобретете. Миша, я не могу им не давать слова. Я хочу, чтобы вы все мучились. Вот я мучаюсь, и вы мучаетесь вместе со мной. Пусть журналисты мучаются, пусть люди мучаются. Потом же все начинают рассказывать, что Филатов такой-сякой не дает слова никому-то. Пожалуйста, пусть выступают. Меня не устраивает, что у нас чиновники в бегах по окончанию каденции, а похвастаться нечем. Ни одного инфраструктурного объекта за 4 года не сделано.
Выключите его, пожалуйста, и больше не включайте. В связи с тем, что мы опять продаем имущество, вопрос. Будет ли у нас на сайте городского совета прозрачная таблица с тем, за сколько мы продали имущество, сколько стоил квадратный метр? Вы поставили у себя на столе «Прозора Днепро». А вы знаете о существовании системы «Прозора»? Знаете или нет? Скажите, да или нет? Да? Нахуй вопросы такие задаете тупые? Зрештою, після довгих словесних баталій, сесія таки завершила роботу. Депутати ухвалили 7 блоків рішень. Серед найбільш резонансних – нові правила поводження з зеленими насадженнями, приватизація 30 комунальних об'єктів і передача у власність ОСББ комунікаційних приміщень. Міст давно і безсмисленно судився з власниками багатоквартирних домів за котельні, полуподвали, какие-то кладовки и пытался как бы оставить это в своей собственности. Сегодня все депутаты поддержали единогласно. То, что находится в многоквартирных домах, должны отдать людям. Об'єднало депутатів ще й інше рішення. Звертатимуться до Кабміну з проханням збільшити територію Краснопільського кладовища, де ховають невідомих бійців АТО. Розширити його площу сподіваються на 80 гектарів. Безпосередньо біля кладовища державне підприємство вирощує сільськогосподарську продукцію, що є порушенням етичних та санітарних норм. Вище зазначені землі можуть бути використані для поховання близько 50 тисяч осіб. Сесія завершилася за 3 години. Однак мирової між окремими депутатами і міським головою найближчим часом чекати не варто. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.